Доброго дня, друзі! Черговий брифінг присвячений викриттю фейків та пропаганди держави-агресора. 100 днів війни і тисячі різних варіацій брехні, яку вони лють на голову власних громадян та всього світу. Сьогодні поговоримо про викриття фейку, коли держава-агресор намагалася звинуватити Україну в створенні екологічної катастрофи в Сєвєродонецьку. Отже, йдеться про спростування висунутих Росією обвинувачень на адресу Збройних сил України при обстрілі ємностей з азотною кислотою на заводі «Азот». На момент нанесення удару територія цього підприємства ще перебувала під контролем Збройних сил України, що свідчить про неможливість, власне кажучи, удару по цього підприємства з боку самих Збройних сил України, оскільки це означав би удар по власним позиціям. Ще 31 травня ворог проводив штурмові дії на західній частині Сєвєродонецька за підтримки власної артилерії. І саме внаслідок цих дій і було нанесено удар по хімічному підприємству. Крім того, про заздалегідь підготовлену Росією провокацію свідчить офіційне подання російських пропагандистів ще на початку травня про те, що вони начебто поінформовані про намір Збройних сил України здійснити хімічну атаку шляхом підриву ємностей з хімічними речовинами в Сєвєродонецьку. Таку заяву вони зробили на адресу організації із заборони хімічної зброї. Також в своїх пропагандистських медіа вони повідомляли про те, що Україна начебто планує такий удар, що, власне кажучи, і було потім ними реалізовано як звинувачення на адресу нашої держави, які повністю не відповідають правді, а є суцільною брехнею, як і інша пропаганда з боку російської держави. Тим часом на території окупованих українських міст Росія реалізовує своє пропагандистське бачення. Вони не лише розвішують радянські прапори, але й відновлюють радянські пам'ятники, зокрема пам'ятники Леніну. Для чого це робиться? Ну, по-перше, в такий штучний спосіб вони начебто намагаються показати, що реалізовують політику денацифікації, яку вони оголосили однією з цілей військової агресії проти України. Друга причина, щоб відсторонити саму Росію від цієї війни, показати, що, мовляв, це не війна, в якій Росія бере участь, це війна, в якій реалізовуються цілі ще вже давно зниклого Радянського Союзу. Ну, а третя, встановлюючи пам'ятники, зокрема Леніну, вони намагаються показати хоч якісь зміни, які відбулися після приходу Росії. Але ці зміни полягають в руйнуваннях та вбивствах. Для того, щоб показати, що зміни якісь є, вони ставлять пам'ятники, намагаючись таким чином зіграти на сентиментах літніх людей в окупованих містах. Так само російські пропагандисти продовжують використовувати дітей в тому, щоб якось змінити власний імідж після багатьох тижнів руйнувань та вбивств мирних громадян на території України. Так ідеться про вже згаданого хлопчика Альоши із Бєлгородської області, який начебто зустрічає з квітами російські танки, які сунуть на територію України. Зокрема, в Нижньому Новгороді було зроблено графіті з цим хлопчиком, який тепер намагається підмінити старий символ війни, який вони декілька тижнів використовували, українську літню жінку, яка начебто з червоним прапором зустрічала загарбника. Але після того, як будинок цієї жінки зруйнували самі росіяни, вона відмовилася брати участь в цій пропагандистській роботі. Але така риторика характерна не для всіх російських міст. Зокрема, самі російські пропагандисти обурені тим, що в Москві, наприклад, взагалі ніхто не підтримує збройну агресію, яку реалізовує російська держава на українській території. Так, російський пропагандист Коц пише, що, мовляв, чому в столиці Росії немає акцій на підтримку війни, ніхто добровільно не робить пожертви на армію і так далі. І, мовляв, це вкотре показує на те, що самим росіянам на цю війну наплювати. Звичайно, їм не наплювати, якщо вони обирають таких лідерів. Але це дуже символічно, що вже на території самої Росії все менше охочих підтримувати цю злочинну активність свого керівництва. Ну і на сам кінець про покарання. З боку Європейського Союзу накладено санкції як на ключових пропагандистів Росії, так і на російські медіа, які промували мізки громадянам Росії та інших держав, зокрема, маючи їхні медіаресурси в європейських телевізійних мережах. Відтепер накладено санкції на канали РТР, на канали «Росія-24» та ТВ-центр. Ці телеканали, ці медіа більше не можуть функціонувати на території Європейського Союзу.
За 100 днів війни ми могли переконатися, що російська пропаганда є однією з видів зброї, які вона використовує проти України. І всі викриття фейків, котре доводять, що на боці України – правда, а на боці Росії – брехня. Тому я вкотре закликаю як міжнародну спільноту, так і українських громадян довіряти лише українським ЗМІ, українським Збройним силам та українському політичному керівництву. До зустрічі!